Смертельне ДТП з Демінським. В поліції приховують результати експертизи ДНК з автомобіля олігарха. Двоюрідний брат загиблої Наталії Тріли на своїй сторінці в соцмережі розкрив нові подробиці щодо розслідування справи, яка триває вже 3 місяці. Так, за словами Степана Мацевка, правоохоронці досі не повідомили результати аналізів, яку взяли із машини львівського бізнесмена після аварії. Більше того, полісмени не допускають рідних загиблої до проведення слідчих експертиз. We'll be right back.